Чи замислювались ви коли-небудь, чому росіяни, навіть коли спеціально вчать українську мову, часто виглядають так, ніби запустили сучасну програму на старому зламаному комп'ютері з несумісною операційною системою. Їх ламає буквально зсередини, вони не розуміють сенсів, які для нас є просто абсолютно базовими з самого буквально дитинства. І справа тут зовсім не у вимові, не у щелепі чи славнозвісній паляниці, яку неможливо вимовити без акценту. Справа у фундаментальному історичному коді, який століттями зашивався буквально у наші слова, казки та пісні. Пам'ятаєте наше попереднє відео про разючу різницю між українською працею та російською роботою? Воно зібрало величезну буквально кількість переглядів та викликало буквально шквал ваших коментарів. І саме ви, глядачі каналу Контури історії, своїми відгуками підштовхнули мене до цього масштабного лінгвістичного розслідування. Бо праця та робота – це буквально просто лише верхівка гігантського мовного айсбергу, який сьогодні топить імперські міфи. Сьогодні ми з вами підемо набагато далі і розкриємо справжню таємницю української ментальної матриці. Ми детально розберемося, чому наша з вами мова програмує нас на створення, одужання та беззаперечну волю, а їхнє на вічні страждання та сліпу покірність царю. Просто вдумайтесь, чому ми йдемо в лікарню лікуватися, а вони в больницю хворіти. Чому звичайні побутові слова містять в собі буквально цілу глибинну філософію, абсолютно недоступну для розуміння імперського розуму. Ми заліземо в саму суть етимології, препаруємо народні казки від Котигорошка до Іванушки-дурачка і на історичних прикладах доведемо, що мова – це не просто якийсь там засіб спілкування. Це найміцніший державний кордон і наша найкраща інтелектуальна зброя. Обов'язково додивіться це відео до самого кінця, адже у фіналі я покажу вам унікальний феномен українських пісень, який змушував іноземних мандрівників буквально ще в 17 столітті називати наш народ найбільш волелюбним у світі. А просто зараз, поки ми не, так би мовити, занурилися в історичні архіви, зробіть одну просту річ. Напишіть у коментарях одне українське слово, яке ви вважаєте абсолютно унікальним і яке неможливо адекватно перекласти російською мовою без втрати сенсу. Також прямо зараз поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок. Ваша активність допомагає просувати український контент та системно бити ворога на інформаційному фронті. Ну що, готові зламати російську матрицю українським кодом? Поїхали! Будь-який сучасний лінгвіст підтвердить вам одну просту істину. Мова – це не просто набір звуків для передачі інформації. Це операційна система нашого мозку. Вона напряму формує те, як народ бачить світ, як оцінює події і як діє у критичних ситуаціях. І якщо ми покладемо українську та, власне кажучи, російську мови під мікроскоп етимології, тобто походження слів, ми побачимо дві абсолютно різні, ворожі одна одній галактики. Почнемо з найпростішого побутового. Згадайте приклад із лікарнею, про який ми вже побіжно згадували. Українська лікарня походить від слова лікувати, ліки. Наша мова на рівні буквально підсвідомості програмує людину на дію, на одужання, на процес відновлення. А тепер подивіться на російську больницю. Корінь тут – боль. Це місце, де болить. Російська мова фіксує людину у стані страждання. Для імперської системи людина – це завжди ресурс, який має страждати, терпіти і приймати свій біль просто як кожну щоденну норму. І це не випадковість, це буквально системний паттерн. Йдемо далі. Українська мова описує суть речей, їхню природу та органічне походження. Ми кажемо залізниця, буквально одне влучне слово, що передає одразу всю суть матеріалу. Росіяни ж використовують громістку штучну конструкцію – железна дорога, що є простою калькою з німецької та французької. Або візьмемо дні тижня. Наша неділя – це день, коли не ділають, тобто це був день відпочинку. Це логічно, це буквально одразу викликає логічне розуміння, це випливає буквально з ритму життя народу. Російське воскресіння – це ідеологічний конструкт, нав'язаний згори церквою та владою, який не має жодного стосунку до побутової логіки буденної, звичайної людини, росіянця, який колись, як московит, жив, власне, на теренах сучасної РФ. Але найголовніший доказ нашої ментальної прірви криється у словах, що описують тріумф. Наше святе слово – перемога. Відчуйте його корінь – мога, міць, могти. Перемога – це процес
пересилювання. Це коли ти зібрав всю свою міць, подолав перешкоди, пересилив ворога власними руками і власною волею. Це проактивна дія сильної нації. А тепер розберемо російську побєду. Ну, перше, що спадає на, скажімо так, на думці, це то корито їхнє під назвою Побєда. Побєдє. Тобто, якщо розбирати саме слово побєда. Тобто те, що настає після якоїсь біди. Відчуваєте цю різницю? Українська мова вчить долати якісь перешкоди, вчить, власне кажучи, перемагати, ну, тобто щось долати. А російська просто чекати, коли закінчиться чергова катастрофа. Для них тріумф – це просто факт того, що вони вижили після якоїсь біди, в яку, ну, самі ж себе, власне кажучи, і загнали. Як це всю їхню історію відбувається. І оця логіка мови була очевидною не тільки для нас. Якщо ми зазирнемо в історичні архіви, а ви знаєте, як я люблю працювати, власне, з архівами, то знайдемо там беззаперечні докази. У середині 17 століття територією України подорожував сирійський мандрівник-архідіякон Павло Алепський. У своїх щоденниках він залишив вражаючий запис. Його здивувало те, що в Україні, на відміну від тогочасної Московії, письменними були навіть сироти, жінки та діти. Уявіть собі просто от на секундочку цей масштаб. Зараз сучасній людині, яка, ну там буквально, не знаю, у нас діти в садочок йдуть, вони вже, батьки їх там вчать писати, читати, ну, літери, абетки і так далі, і так далі. Там, не знаю, дитина в першому класі, в другому, там, в другому нас табличку множення вчить, ну і так далі, щоб зараз це все не перелічувати. А от, власне, середина 17 століття, здавалось би, ну, не так вже і давно, якщо по століттях дивитися так, але, ну, жінки, я думаю, це зрозуміло. Діти, якщо вони виростають в сім'ях, ну, є батько, є мати, діти теж зрозуміло. Але уявіть собі просто сироти, які, на жаль, залишилися без батьків, ну, і вони, власне кажучи, вміли вже писати. Ну, тобто, мені здається, що це все ж таки дуже-дуже такий значний, показовий, скажімо так, момент, власне кажучи, нашої історії, що, власне, писемність на наших теренах, вона була дуже і дуже прадавньою, ще, власне кажучи, з періоду Русі. Він писав про наш народ як про людей, що мають глибоку, філософську і неймовірну мелодійну мову. А французький інженер Гійом де Боплан, який складав карти України, відзначив, що українці – це, власне кажучи, народ, який над усе цінує свободу. І це відображається в кожному їхньому слові та пісні. Іноземці бачили цей мовний код ще буквально 400 років тому. Вони чітко ідентифікували нас як окрему цивілізацію, збудовану на власних сенсах. Слова – це фундамент, але як цей фундамент закладається в голову дитини через казки. І саме тут, у дитячих історіях, які мами століттями розповідали на ніч, розгортається найжорстокіша битва архетипів. Битва, яка пояснює, чому ми сьогодні боронимо свою землю, а вони покірно йдуть на забій за чужі палаци. Казка – це не просто розвага якась там перед сном. Казка – це перша і найсильніша матриця, яка завантажується, знаєте, як флешка до комп'ютера, у цей чистий мозок дитини. Це базова інструкція до життя, як треба діяти, хто такий герой, як ставитися до ворогів і звідки береться успіх. І якщо ми порівнюємо класичного українського та російського фольклорного героя, ми отримаємо вичерпну відповідь на питання, чому між нами прірва, яку неможливо подолати жодними там переговорами. Почнемо з нашого еталонного героя Котигорошка. Звідки він взагалі береться? Він народжується із землі з горошин. Це глибокий зв'язок українця зі своєю землею-матір'ю. Що робить Котигорошко, коли дізнається, що його братів і сестру забрав змій? Він не плаче, він не йде до царя просити допомоги, і що найголовніше, він не чекає на диво. Він сам береться до справи, він іде до коваля і власноруч кує собі зброю, велетенську булаву. Він бере відповідальність виключно на себе, формує команду і йде вступати у прямий силовий конфлікт із злом. Зверніть увагу на те, як українські герої взаємодіють із природою та світом. Казкові герої просять яблуньку заховати їх від небезпеки, і природа допомагає їм у відповідь на повагу або добру справу. Це філософія взаємообміну, синергії та поваги до того, що тебе оточує. Наш код – це відповідальність, дія і співпраця.
А тепер перенесемося на, власне кажучи, за сучасне таке цікаве слово, яке нас появилось в повномасштабне вторгнення, за порєбрік. І відкриваємо класичну російську казку. Знайомтеся, Ємеля або Іванушка Дурачок, де знаходиться їхній головний герой майже весь, власне кажучи, час. Правильно, він лежить на печі. Це абсолютна кристалізована пасивність. Герой нічого не хоче робити. Він не має амбіцій, він просто лежить і чекає на славнозвісний російський авось. У них існує цілий культ дурня. В російських казках Іванушка Дурачок – це життєва стратегія. Він лінивий, він робить усе наперекір логіці, але що відбувається у фіналі? Абсолютно незаслужено, без жодного особистісного зростання чи роботи над собою, цей дурень отримує півцарства і царівну на додачу. Що це як не легалізація невігластва? Російська казка каже своїй дитині: не вчися, не працюй, будь буквально сірою масою, але вір, що одного разу ти станеш паном, просто так. У нашій же культурі, якщо герой на початку здається простаком або наймолодшим сином, з якого, власне кажучи, всі глузують, він все одно мусить пройти важкий тернистий шлях випробувань і проявити мужність, щоб заслужити цей, власне кажучи, щасливий кінець. У нас немає нагороди просто за те, що ти дурень, просто за те, що ти є, що ти родився і ти будеш там сидіти на печі. А як щодо ставлення до праці? Згадайте нашу казку «Дідова дочка і бабина дочка». Роботяща дівчина, яка зранку до ночі працює, у підсумку отримує багатство. А лінива і пихата, яка хотіла все на дурняк, отримує скриню зі змієм. У нас праця – це мірило цінності людини. В російських казках праця – це покарання. Це доля рабів, тоді як головний герой прагне максимально швидко делегувати роботу комусь іншому. Він ловить щуку чи там золоту рибку і починає її шантажувати. По щучому віленню, по моєму хотєнню, його головна мрія, щоб відра самі йшли додому, а піч сама везла його до царя. Це мрія паразита про тотальну халяву. І тут ми підходимо до найцинічнішого, до крадіжки наших сенсів. Вони не просто створювали своїх пасивних героїв, вони крали наших і переписували їх під свій код, як їм, власне, заманеться. Згадайте билини про київських богатирів. Ілля Муромець, насправді Ілько Муровець. Родом з Муромська, що, власне кажучи, на Чернігівщині. Він служив київському князю, захищав українські землі. Але що зробила з ним російська імперська машина, коли привласнила цей епос? Вони посадили його на піч. Вдумайтесь, видатний воїн, захисник Києва у їхній версії лежить на печі 33 роки. 33 роки абсолютної бездіяльності та паралічу волі. Навіть крадучи нашого активного героя, вони приліпили йому свою ментальну інвалідність, сидіння на печі в очікуванні зовнішнього чуда. Цей казковий код пояснює абсолютно все, що відбувається буквально сьогодні. Розумієте, яким чином? Їхня культура століттями кодувала своїх дітей на те, що треба бути покірним і чекати, що прийде хтось великий, там щука, цар чи там якийсь добрий барин і магічним чином вирішить всі їхні проблеми. Саме тому сьогодні, коли в Україну приходить біда, українець, вихований на Котигорошку, буквально за секунду стає воїном і волонтером. Бо в нашій матриці немає царя, який врятує. Є тільки ми, є наша земля і наша булава. А вони продовжують вірити у якусь вигадану міфічну щуку і записують слізні відеозвернення до диктатора на колінах. Це світогляд раба, який чекає на подачку проти світогляду вільної людини, яка сама творить свою власну долю. І ця різниця світоглядів найяскравіше проявляється в тому, як ми виражаємо свої найвищі почуття. Ми підходимо до третього, мабуть, найдивовижнішого елементу нашого мовного коду, до пісень і до того, як ми називаємо своїх ворогів. Те, що ви почуєте далі, буквально зламає ваш мозок. Ми вже препарували етимологію та дитячі казки, але якщо ви хочете по-справжньому зрозуміти темну сторону національної психології, подивіться на те, як народ виражає свою агресію. Так, я говорю про лайку, і тут український мовний код демонструє просто буквально фантастичну різницю з російським. Якщо ви ще досі не підписані на канал Контури Історії, будь ласка, обов'язково зробіть це просто зараз. Під відео
білим у вас є кнопочка підписатися, на нього натискаєте і ви вже мене не загубите. Мене звати Назар, я є автором цього каналу. Поставте вподобайку даному відео, і якщо ви маєте фінансову можливість, ви маєте бажання підтримати розвиток даного каналу, випуск всіх наступних майбутніх випусків, зробити ви це можете за актуальними реквізитами в описі даного каналу. Також хочу подякувати тим людям, які вже долучаються до підтримки каналу, зокрема це Євгеній Феклістов і Тепричук С. Дякую, це особливо хотів би виділити в плані фінансового аспекту, допомоги розвитку каналів, донатів і так далі, і так далі. Всі, хто, власне кажучи, хочуть приєднатися до спонсорства, власне кажучи, під відео є актуальні реквізити всім постійним донаторам наперед. Дякую. До речі, теж ми вже цей канал виводимо на монетизацію. Буквально думаю, що на цьому тижні, якщо все буде гаразд, то буде доступна можливість спонсорства, власне, через сам YouTube. Тож знаю, що багато хто думає, що завдяки цьому зможе приєднатися, тому, власне кажучи, вже це скоро, сподіваюся, що буде. Ми рухаємося далі. Дослідники давно довели, що питома українська лайка, так звана копрологічна та міфологічна, це коли українець злиться, він відправляє опонента до нечистої сили. Хай йому грець, щоб тебе чорт вхопив, якого дідька, або ж використовує слова, пов'язані з фізіологією чи брудом, на кшталт дупа чи лайно. У чому тут взагалі суть? Наша лайка – це спроба відгородитися від ворога. Власне кажучи, знецінити його, викинути як сміття зі свого простору, або віддати на поталу потойбічним силам. Вона не порушує фізичних кордонів людини. А тепер подивіться на російський мат. Абсолютно весь його фундамент побудований на сексуальному насильстві, інцесті та домінуванні. Їхня лайка – це завжди словесний акт зґвалтування співрозмовника або його матері. От саме ключове його матері. Це мова орди і мова тюрми. Для росіянина принизити іншого означає заявити про свою силу через віртуальне насильство. Їхня мова агресії не захищає свої кордони, вона прагне максимально брудно зламати чужі. Це психологія маніяка, гвалтівника, зашита на рівні словникового запасу. І ми чудово бачимо, як цей словниковий запас матеріалізується в їхні реальні вчинки на наших, на жаль, окупованих тимчасово територіях. Але найцікавіше відбувається, коли агресія зникає і починається буквально звичайне спілкування. Зверніть увагу на те, як ми звертаємося одне до одного. В українській мові збереглося розкішне слово пан, пані, панове. Російська пропаганда десятиліттями намагалася переконати нас, що пан – це польський поміщик-експлуататор. Але це, як завжди, все, що виходить з Росії, це є брехня. В Україні ще буквально з часів козацтва звертання «пане-брате» було нормою серед рівних вільних людей. Коли ми кажемо «пане», ми визнаємо гідність людини, яка стоїть, власне, напроти нас. Ми кажемо, ти вільна людина, я вільна людина, між нами є взаємна повага. Тож ми маємо прекрасне слово добродію, той, хто робить добро. А як, власне, звертаються одне до одного росіяни? Вони взагалі втратили форму шанобливого звертання. Вони використовують або суто біологічні маркери статі, мужчина, ви крайній, женщина, передайте за приїзд. Немов вони, якісь як тварини в стаді. Або ж використовують радянський, тюремно-казармений конструкт «товарищ». У їхній сучасній мові просто не передбачено слова для поваги до незнайомої вільної особистості. Бо там немає ні свободи, ні особистості. Ми розібрали етимологію, казки та лайку. Але є річ, власне кажучи, ще одна, яка прошиває українську душу ще глибше. Це наша фонетика. Наша здатність перетворювати слова на зброю і на ліки водночас. І тут ми стикаємося з феноменом, який змушує російських лінгвістів просто розводити буквально руками від свого безсилля. Я говорю про наші здрібніло пестливі слова. Вдумайтесь, тільки в українській мові ворога можна назвати властивим словом. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Що це? Прояв слабкості? Бажання пожаліти окупанта? Звичайно, що абсолютно ні. Це вищий ступінь психологічного домінування. Коли українець каже «воріженьки», він, так би мовити, свідомо зменшує масштаби загрози. Він ніби дивиться на ворога так буквально зверху вниз.
позбавляючи його величі, пафосу і страху, який той, власне кажучи, намагається навіяти на українців. Ми робимо їх маленькими і жалюгідними у своїй свідомості, перш ніж знищити їх буквально фізично. Для російського світогляду, який обожнює грубу силу і боїться власної тіні, ця концепція, вона просто незбагненна. Вони ніколи не зрозуміють, як можна зневажати ворога так буквально елегантно. І саме завдяки цій унікальній фонетиці наша мова має таку неймовірну мелодійність. Чому український щедрик співає весь світ, а перекласти наші пісні російською, не втративши їхньої душі, просто неможливо. Спробуйте перекласти «Ой, у лузі червона калина». Вона одразу стане дерев'яною, мертвою просто. Справа в тому, що українська мова, вона є вокальна, вона відкрита. Ми уникаємо збігу багатьох приголосних, наші слова дихають просто і вільно перетікають одне в одне. Натомість російська фонетика, вона є важка, вона закрита, з, так би мовити, постійними нагромадженнями глухих звуків, ніби брязкіт кайданів. Наша мова створена для того, щоб її співали вільні люди на широкому просторі, а їхня для того, щоб віддавати буквально сухі накази в тісній казармі. Що ми маємо в підсумку? Наша мова – це не просто літери в словнику, це наш найміцніший кордон, це невидима броня, яка захищає нашу ідентичність. Поки ми говоримо українською, поки ми читаємо своїм дітям про Котигорошко, а не про Ємелю на печі, поки ми називаємо ворогів вороженьками, а тріумф перемогою, ми залишаємося невразливими. Імперія може зруйнувати міста, але вона ніколи не зможе хакнути наш ментальний код, бо її примітивна операційна система просто його не читає. Ми не якийсь там один народ, ми різні цивілізації з різним програмним забезпеченням. Друзі, якщо це відео допомогло вам, можливо, по-іншому поглянути на нашу рідну мову, обов'язково поділіться ним зі своїми знайомими. Напишіть у коментарях, яка українська пісня або казка здається вам найсильнішою. Прямо зараз тисніть лайк, підписуйтесь на канал Контури Історії і бийте у дзвіночок. А також підтримуйте створення нового українського контенту. Всі реквізити для донатів є в описі під цим відео. Тримаємо наш мовний фронт і пам'ятаємо, кожне сказане вами українське слово, кожне українське лайливе слово, кожна українська лайка – це цвях у труну імперії. До зустрічі, бережіть себе і слава Україні!